Вітаю, це тема дня. Тема нашого ефіру – якість освіти. Протягом жовтня в Україні триває завершальний етап сертифікації педагогічних працівників. А в листопаді відбудуться пілотні аудиторські перевірки закладів освіти. Ці процеси – напрямки роботи нещодавно створеної структури Державної служби якості освіти. Для чого створена Державна служба якості освіти? В чому полягають її функції та чим вони відрізняються від функцій інших профільних структур, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. В студії – начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області – Тетяна Голубченка. Тетяна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Я вітаю вас, Анетта. Я вітаю глядачів. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Тетяна, будь ласка, для чого створена Державна служба якості освіти? В чому мета і діяльність вашої структури? Я вам дякую за це запитання, адже воно на часі і для Миколаївської області, і для всієї України. Державна служба якості освіти – це центральний орган виконавчої влади, який створений за постановою Кабінету міністрів України. Територіальний орган, такий, яким ми є, управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області, ми так само утворені відповідно до постанови Кабінету міністрів України в листопаді 2018 року. Але тоді постає питання, коли ми відкриті на Миколаївщині були. 12 липня 2019 року ми зареєстровані як юридична особа. Це перший день нашого, вважаємо, старту і народження водночас. Хоча, ви знаєте, озираючись, така вже невеличка утворюється історія, да? Яку спочатку ми утворювали, я начальник управління, який перемогла у конкурсі і, відповідно, була призначена на дану посаду. І в тандемі зі мною працювала моя заступниця начальника управління Багаєва Наталя, яка так само була переможцею конкурсу і призначена відповідно на дану посаду. І з 12 липня, після того, як нас визнали як юридичну особу, насправді був старт. З цього часу ми розпочали виконувати саме ті повноваження, які покладені на нас, на Державну службу якості освіти, ну і, зокрема, як територіальний орган. Отже, якщо звернутися до повноважень, а це питання, яке цікавить всіх освітян, і всю громаду Миколаївщини, то серед наших повноважень ми можемо сказати наступні. Це здійснення інституційного аудиту, це моніторинг саме якості освіти в питаннях забезпечення якості освіти нашими здобувачами освіти. Це питання, яке стосується сертифікації вчителів, і у повноваженнях наших прописано, що ми беремо участь у сертифікації вчителів такої нової процедури. Я сподіваюся, що ми сьогодні до цього питання з вами звернемось, тому що воно на часі, воно актуальне, і воно цікаве, і воно змістовне водночас. Ми, відповідно до наших повноважень, здійснюємо державний нагляд закладів освіти. І, відповідно, ще повноваження, якими наділені, і цим уже користуються наші громадяни, ми розглядаємо звернення громадян саме тих питань, які є нашими повноваженнями. Все це, якщо, можливо, сьогодні мною щось не названо серед повноважень або функцій, або залишаться запитання в кінці нашої програми, все це з цим можна ознайомитись, інформація є прозорою. Інформація на нашій сторінці у Фейсбуці, і наша сторінка має наступну назву. Тому наші громадяни, наші освітяни, наші партнери, ми запрошуємо вас знайомитись з інформацією, яка є актуальною кожного дня, на сторінці у Фейсбуці за назвою «Наша сторінка» Управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області. Ми своєчасно відгукуємось на всі повідомлення, на всі побажання і прислухаємось до них. Тетяна, ви сказали звернення громадян. А якого характеру ці звернення? Справа в тім, що всі звернення, вони мають бути, є процедура, коли ми розпочинаємо безпосередньо вивчати дане звернення.
А звісно, якщо це лише повідомлення, ну скажімо, у повідомленні, у розділі повідомлення на нашій сторінці у Фейсбуці цього недостатньо. Ми його розглядаємо. Переважно, ну я особисто його читаю, тому що на сьогоднішній день модератором є я з цієї сторінки. Довожу до наших співробітників. Ми його розглядаємо і відповідь надаємо так само у письмовому вигляді. Але щоб ґрунтовно перевірити саме те звернення, а ви розумієте, що звертаються, ну, на жаль, не з позитивними моментами. Я ж про це так, і так, ви це зрозуміли. Угу. Але от той негатив, можливо, який хочуть виправити, ми дуже вдячні таким громадянам, які є небайдужими. Але якщо це не стосується питання забезпечення якості освіти, а, наприклад, організації процесу навчання, забезпечення, скажімо, фінансуванням, от саме фінансовими питаннями, то, звісно, це не наша парафія, це не наше повноваження, тому громадянам ми даємо вичерпну відповідь. А розгляд ми розпочинаємо лише тоді і виїжджаємо на місця здійснювати позаплановий нагляд і позаплановий контроль лише тоді, коли це звернення відповідно оформлено в письмовому вигляді, з аргументами. Ну, скажімо, і стосується лише якості освіти, і стосується якості освіти, так. Про початок роботи нового управління на Миколаївщині і як його співробітники оцінюють організацію навчального процесу у місцевих школах, йшлося 17 вересня в матеріалі Вікторії Чернявської та Сергія Куропятника. Пропоную переглянути фрагмент сюжету. Штат управління поки що формується. З 22 співробітників набрано 8. Зараз готують серію семінарів для вчителів та директорів шкіл. Семінари будуть стосуватися формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах. Вони стануть складовою і зможуть забезпечити спокійну підготовку закладів до інституційного аудиту. Бо мета інституційного аудиту – саме оцінити систему функціонування якісної освіти у закладі. Ми намагаємося дати роз'яснення керівникам закладів, їх заступникам, педагогічним працівникам, що саме є, з чого складається якість освіти і як вони зможуть спокійно підготувати всю систему своєї школи. Створення Державної служби якості освіти є одним із елементів реалізації реформи нової української школи. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Тетяна Голубченка у нас в студії. Тетяна, будь ласка, що змінилось після цих зйомок за цей період? Я вам дякую, що ви нагадали саме про цей сюжет, адже це була, ну, нібито як реклама. Або, верніше, саме реклама того, над чим ми будемо працювати в найближчий час. І насправді, буквально сьогодні я повернулася з третього семінару із 8 запланованих. І всі семінари, всі 8 семінарів, вони підкорені темі однієї – як сформувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Чому саме як? І це нам для нас це було важливо – донести до керівників закладів загальної середньої освіти не просто, що таке внутрішня система забезпечення якості освіти. Достатньо літератури, можливо, комусь недостатньо літератури, але ми б хотіли, щоб з наших вуст, безпосередньо компетентних людей, які працюють в управлінні Державної служби якості освіти, наші керівники-освітяни почули, які кроки у технології побудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Якщо ви запитаєте нас, чи це нове, чи це інновація, чи ми модернізуємо і реанімуємо, скажімо, от те, що було. Насправді було. Процеси управлінські, вони були завжди в наших закладах освіти. Здійснювався внутрішньошкільний контроль, який якраз ці процеси, ну, скажімо, контролював. І далі виникали питання, що робити з наслідками цього контролю і так контроль далі. Контроль здійснював саме управління освіти, так? Да, контроль здійснювали відповідні органи, які були наділені саме цими повноваженнями контролю. На сьогоднішній день наші керівники, ну, наприклад, семінару сьогоднішнього, який відбувався в місті Вознесенську,
а брали участь керівники закладів загальної середньої освіти із тих регіонів, які були найближчими і наближеними до міста Вознесенська, вони не почули жодного разу від нас слова «контроль». Але не просто тому, що ми уникаємо, а тому, що насправді у тій технології побудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти цей термін він просто не може існувати, він просто не виживе, він не здатний на існування і продовження. Чому? Я вам поясню. Справа в тім, що коли виникає питання, із яких складових, які складові є от, основою цієї внутрішньої системи забезпечення якості освіти, то їх чотири. І саме на них ми зупиняємось. Зупиняємось не лише за назвою, що це, наприклад, створення освітнього середовища. Це безпосередньо управлінські процеси в конкретному закладі, це друга складова. Третя складова – це оцінювання здобувачів освіти, даного закладу освіти. І четверта складова – це безпосередньо педагогічні працівники даного закладу освіти. Я зараз допустила, до речі, велику помилку, коли я сказала перше, друге, третє, четверте. Насправді вони є всі рівнозначними, вони не ранжуються, вони надзвичайно переплітаються між собою. Але ми хочемо донести інформацію для наших керівників, а відповідно керівники до своїх педагогічних працівників, що кожна складова із чотирьох, які я щойно назвала, вона вміщує відповідно це напрямки, а вона вміщує відповідно критерії або правила. І ми розкриваємо детально на семінарах, з яких правил і критерій, за якими правилами і критеріями самі керівники можуть відстежувати, наскільки це сформовано, наскільки це є або недостатньо є, да? Або в достатній мірі є присутнім саме в даній системі. І потім ми зупиняємось на безпосередньо критеріях, які більш деталізують ту чи іншу вимогу або правило і напрям відповідно. Ну і ще існують такі невеличкі моменти, які ми називаємо, напевно, методами, це індикатори. Якщо скласти, скажімо, з математичної точки зору, от, підрахувати, то насправді я підгляну, тому що це навіть неможливо, скажімо так, запам'ятати. Чотири напрямки ми доводимо до наших керівників, з них 15 вимог, 54 критерії і 107 індикаторів. Що це означає? Чому ми це розповідаємо? Тому що, якщо технологічно наші керівники прислухаються, будуть прислухатися до нас, до нашої інформації, то насправді за рік, а саме за рік термін утворення цієї системи може бути рік, за рік сам керівник побачить всі переваги, всі недоліки, сильні і слабкі сторони, причому об'єктивно. Адже оті індикатори 107, які я щойно назвала, вони покажуть достовірну інформацію самому керівнику. І нам важливо людей підготувати до здійснення інституційного аудиту, який базується на цих же самих напрямках, на цих же самих критеріях, на тих же самих індикаторах, щоб люди і керівники, наш педагогічний весь колектив конкретного закладу, він самооцінив себе відповідно за тим, що ми сьогодні доводимо на семінарі. Тобто семінар, ви зрозуміли, пані Анета, що він носить методологічний характер, він носить повчальний характер, але рекомендаційний. А участь у цих семінарах для директорів шкіл та вчителів є обов'язковим? Щодо рахунку обов'язковості, ми приймали рішення, співробітники нашого управління і, зокрема, співробітники відділу інституційного аудиту, чи видавати наказ, який ви розумієте, якщо виданий наказ, то це є обов'язкова участь у даному семінарі, чи все ж таки писати лист. Ми зупинилися на більш демократичній формі, за якою ми запрошуємо керівників взяти участь лист. Але ви знаєте, що кожен формат є унікальним. От у нас був регіон міста Первомайськ, ну і відповідно, вже географічно ви більш-менш можете зрозуміти, що це брали участь Криве Озеро, ну і так далі долучалися. Місто Вознесенськ, і у нас вже пройшов семінар у Новому Бузі. То я вам хочу сказати, що кількість учасників різна,
Але однозначно всі керівники закладів загальної середньої освіти, директори, зокрема, є присутніми. А ось сьогодні Вознесенськ нам такий невеличку несподіванку подарунок і сюрприз, я б хотіла сказати, додав, коли ми зайшли до актової зали, де ми працювали, і ми подивилися на ту кількість, яка трохи неочікувана, і вона була більшою, навіть набагато більшою. Ми очікували 75, а одержалось рівно 100 на сьогоднішній день. Ну, нічого, ми мобілізували свої зусилля, скажімо так, і відпрацювали в такій великій аудиторії. Тобто спостерігається зацікавленість? Тобто спостерігається зацікавленість. Стали долучатися заступники з навчально-виховної роботи. Ми розуміємо, чому. Тому що безпосереднє створення, за створення внутрішньої системи якості, внутрішньої якості освіти несе відповідальність безпосередньо керівник установи, тобто директор, але ми розуміємо реальність, що без заступника, як учасника, активного учасника робочої групи, яка буде якраз розробляти цей механізм створення внутрішньої системи забезпечення якості освіти, ми не обійдемось. Тому сьогодні в актовій залі ми вже бачили і заступників з навчально-виховної роботи. Але крім того, що для нас є надзвичайно показовим, не в усіх регіонах, ну поки що це 3-5 ще попереду, не в усіх регіонах представники влади долучаються. Хоча листом ми так само запрошували. А повинні долучатись? Ну, ми б хотіли, тому що, ви знаєте, можливо, не до кінця представники влади сьогодні розуміють на тому, що та інформація, якою ми будемо володіти після здійснення інституційного аудиту, вона буде корисною саме для представників влади, тому що вона буде об'єктивною. Ця інформація буде надходити вже не від самих директорів закладів, не від начальників відділів освіти, а безпосередньо від незалежного органу, яким ми є. Тому ми б хотіли, звісно, що представники влади зрозуміли нарешті, що ми в них бачимо стратегічних партнерів. І саме зараз ви можете ще раз запросити їх до участі. І саме зараз безпосередньо графік складений, він доведений до інших регіонів. Найближчий наш виїзд – це буквально після завтра, у четвер, 24 жовтня у Снігурівку, смете Снігурівку, відповідні райони ОТГ, керівники цих районів і ОТГ запрошення. Тому, представники влади, ми вас запрошуємо. Тому що інформація після здійснення наших перевірок, наших наглядів, нашого інституційного аудиту безпосередньо нашими представниками, вона буде абсолютно об'єктивною. Ви побачите не лише слабкі сторони, а й сильні сторони. Ті переваги, які є в вашому регіоні. Як зазначено на сайті Державної служби якості освіти, одним з напрямків роботи вашої структури, Тетяна, є сертифікація педагогічних працівників. Ми поспілкувалися телефоном з Оленою Слободянюк. Це експертка з сертифікації педагогічних працівників, методистка Науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міської ради. Вона розповіла про свою участь у сертифікації вчителів. Цей проєкт, він був розрахований на декілька етапів. Перший етап – це вивчення практичного досвіду. До практичного вивчення практичного досвіду залучаються експерти, які проходили навчання. Я особисто проходила навчання в місті Києві в квітні місяці, а уже в травні здійснювали сертифікацію вчителів міста Вінниці. Друга хвиля сертифікації відбулася в вересні місяці. Виїжджали вже по Миколаївській області і здійснювали вивчення практичного досвіду. До такого нового процесу вчителі дуже позитивно ставляться, але різні випадки трапляються в плані того, що відмовляються від проходження, тому що не всі проходять і готові до таких нових введень. Практичний досвід закінчується вивчення 16 жовтня, а 31 жовтня вчителі будуть проходити сертифікацію у формі зовнішнього незалежного тестування. Це тема дня. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Тетяна, будь ласка, а для чого проводиться сертифікація вчителів? Я вам дякую за запитання, адже наша експертка щойно сказала, ну і ми щойно побачили, що вона є експерткою в цьому питанні, відповідне навчання вона пройшла.
людина, яка брала участь безпосередньо у вивченні практичного досвіду учителів. А якщо узагальнити, це лише один з етапів, який був названий. Другий етап пані Оленою був названий, що буде відбуватися незалежне тестування. А ще крім цього, існував такий етап, який мав назву самооцінювання вчителя. Тобто ці три складових, а от саме з них, цих етапів, складається взагалі поняття сертифікації вчителя. І тоді ми можемо зробити висновок, отже, за трьома складовими, чим є сертифікація учителя. Сертифікація педагогічного працівника – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей. Компетентності ми саме стоїмо на тому, тому що саме компетентність – це здатність реалізувати те, що ми знаємо і те, що ми вміємо. Ми сьогодні говоримо з вами про нову українську школу, ми її далі розбудовуємо. І, відповідно, якщо говорити, у чому особливість, то одна із особливостей, коли ми перейшли від школи знаневої до саме школи компетентностей. Адже сьогодні і вчитель має довести, що він є компетентний. І якраз ми чекаємо, ми, я маю на увазі, ми разом із учителями, які виявили бажання взяти участь у даній процедурі, що 31 жовтня вони таки доведуть свій рівень компетентності. 31 жовтня вони будуть проходити тестування, яке якраз виявить, який це рівень. І відповідно після 31 жовтня буде узагальнення всіх трьох етапів і виданий буде вчителю сертифікат. Отже, чим це все закінчується? Я думаю, що це цікаво вам і це цікаво безпосередньо нашим глядачам. Адже про сертифікацію ми заговорили вперше як пілотну процедуру саме у 2019 році. А паралельно з нею існує інша процедура, яка не відмінена, і вона є чинною – це атестація педагогічного працівника. Але зараз це не на часі, не тема нашої розмови, повертаємось до сертифікації. Чим закінчується? Закінчується врученням учителю сертифікату. Сертифікат засвідчує те, що вчитель є абсолютно компетентним в своїй сфері. До речі, ми зауважимо, що сертифікації сьогодні підлягають лише вчителі початкових класів, саме нової української школи. Так от, наслідок цієї сертифікації означає, що вони прирівнюються до процедури атестації і відповідна категорія підвищується даному вчителю. Ну і щоб підтримати не лише морально, а й матеріально даних вчителів, адже вони є першими. Це є і матеріальна підтримка? Так, є і матеріальна підтримка. Це автоматично додатково 20% до посадового окладу даному вчителю додається. Скільки триває за часом? Тому що міжатестаційний період у вчителя триває 5 років чергової атестації, да? То тут прийнято рішення, що дані наслідки сертифікації вчителя, вони за тривалістю мають 3 роки збереження відповідної категорії, ну і відповідної доплати 20%. Але я так гадаю, що це не лише престижність конкретного вчителя. Я абсолютно переконана, що це буде показником, і це, до речі, усвідомлюють всі 29 керівників, а саме стільки у нас зареєстровано на сертифікацію наших вчителів початкових класів по Миколаївщині, то кожен керівник має чітко усвідомлювати, що це підвищення престижності і рівня закладу, зокрема. Я б хотіла додати, якби ви дозволите, буквально пару хвилин до того, що ви поспілкувалися з пані Оленою Слободянюк, ми з нею весь час на зв'язку, і вона нас теж підтримує, відповідно. А ми в свій час, нас дуже цікавило бачення керівника закладу, у якої вчитель виявив бажання. Зокрема, ми спілкувалися із директоркою нашої 6-ї школи міста Миколаєва. Якраз у неї вчителька виявила бажання. Ну, і практичний досвід в її закладі в 6-й школі міста Миколаєва вже був, він вивчався, і приїздили два експерти до даного закладу. Це трохи процедура незвичайна для самого керівника. В чому незвичайність? За великим рахунком керівник має уникати
спілкування з даними експертами. Ми звикли, що ми є господарями цієї установи, ну так прийнято було. І, напевно, кожна, ну скажімо, газдиня, яка приймає вдома гостей, вона має зустріти і вона має тримати, ну скажімо, більш-менш модерувати цей процес або, можливо, навіть контролювати. Тут якраз цього не одержується. Справа в тім, що керівник зустрічає цих експертів, далі експерти абсолютно вільно рухаються по території закладу і співпрацюють один або два дні безпосередньо з даним вчителем. Під час уроків, під час позакласної роботи, тобто вони спостерігають не лише вчителя, як він викладає той чи інший предмет, а як він спілкується з дітьми на перервах, як він зустрічає їх вранці, як він їх проведжає додому, чи спілкується даний вчитель з батьками, як партнерами безпосередньо сьогоднішніми, ну і так далі. Тобто відбувається якраз відстеження процесів у сертифікації. Тетяна, питання в мене залишилось, але часу нашого ефіру вже не залишилось взагалі. Я дякую, що ви прийшли сьогодні, щойно приїхали з семінару. Це була тема дня про якість освіти. Ми сьогодні говорили про з Тетяною Голубченко. А якою буде наступна тема, підкажу наступний день. На все добре.